Мої вітання в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Не повертати обвинувальний акт прокурору у справі стрілянини біля управління СБУ в області. Таке рішення сьогодні ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду Олег Антонюк. Клопотання щодо повернення обвинувального акту подавала адвокат та представниця родини загиблих та травмованих у стрілянині Євгенія Закревська. У клопотанні суд відмовив. Нагадаю, сьогодні відбулося друге підготовче засідання у справі колишнього керівника управління СБУ в Хмельницькій області Віктора Крайтора. Наступне розглядати 27 серпня. Призначити судовий розгляд на підставі обвинувального акту відносно Крайтера Віктора Михайловича за обвинуваченням вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 365 в редакції закону від 7.04.2011 року, частиною 1 статті 119 статті 128 Кримінального кодексу України в відкритому судовому засіданні на 9:15 27 серпня 2019 року в приміщенні Хмельницького міського суду Хмельницької області, місто Хмельницький, вулиця Кам'янецька, 117. До суду викликати учасників судового розгляду. Повний текст мотивованої ухвали оголосити о 14:15 20 серпня 2019 року, приміщення Хмельницького міського суду Хмельницької області, місто Хмельницьке, вулиця Кам'янецька, 117. Ухвала скарженню не підлягає. Нагадаю, 19 лютого 2014 року у результаті стрілянини під стінами управління СБУ Хмельницької області загинуло двоє людей, 10 травмованих. Колишньому керівнику управління Віктору Крайтору інкримінують одразу 3 статті Кримінального кодексу України – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та спричинення необережного тяжкого тілесного ушкодження. Субвенції не доотримала громада Славути. Про це телефоном новинам на Суспільному повідомив мер міста Василь Сидор. За його словами, ця заборгованість виникла у 2018 році. З попередніх років Славута не доотримувала субвенції на компенсацію ризику населення, яке проживає на території зони спостереження Хмельницької атомної електростанції. У нас існує заборгованість по постанові від 10 липня 513 тисяч, але ця заборгованість виникла ще з 2018 року. Об'єкт – покрівля інклюзивно-ресурсного центру. Тому ми надіємося, що чим раніше поступлять ці кошти, тим буде краще для всіх. По 30-кілометровій зоні це окрема тема, день не вирішена. Хмельницька область тільки недоотримала більше 170 мільйонів. Тому ми надіємося, що після указу президента, відповідно, який був там в травні місяці, яким зобов'язав повернути кошти, що ці кошти будуть повернути громадам, тим більше ми на них розраховували, підготовили кошторисну документацію, але це об'єкти медицини, освіти, соціальної сфери. Дослідження цегляної галереї за адресою вулиця Пушкіна, 6 розпочали археологи, котрі ведуть розкопки підземних ходів під полоним. Про це розповів керівник археологічних досліджень Павло Нечитайло. За його словами, є дві теорії щодо тієї споруди. Перша – господарське приміщення, льох. За другою теорією – це може бути частина оборонної споруди. Цегляну галерею на глибині 2 метри 20 сантиметрів виявили під час копання септику на території приватного господарства, каже Павло Нечитайло. Це підземна галерея загальною протяжністю біля 50 метрів з нішами, мурована з цегли давньої польської 30-сантиметрової. І хоча такі подібні споруди виявлялись в межах Хмельницької області в таких селах, як Сокілець Дунаєвецького району, Городок, ця споруда унікальна тим, що, по-перше, вона облицьована цеглою, по-друге, ця цегла є давньою. По-третє, вона виникає на так званому новому плані міста Полонне і на плані кінця 18 століття. У цілях безпеки знімальній групі не дозволили спуститися у підземелля. Що це за споруда, експлікація до плану нам не пояснює. Однак те, що вона позначена як міські укріплення, як церква, як палац Любомирських червоним кольором, наштовхує на те, що це дійсно якась унікальна споруда. І що це за споруда, я сподіваюся, в процесі досліджень ми дізнаємось. Вона наполовину замулена наносами. І що під цими наносами ми побачимо, це інтрига, це цікаво. Дослідження тільки розпочинаються. При прокладанні комунікацій на території старого міста працівники при копанні траншеї натрапили на ще одну підземну споруду. В історичній частині міста Полонного під час земляних робіт було натраплено на підземні комунікації вимурований підземний хід. Ось станом на сьогодні працює в місті Полонному археологічна експедиція, яка буде тут працювати до кінця серпня. Щось буде музеїфіковано під туристичний продукт. Звісно ж, сюди приїдуть туристи і громада матиме з цього кошти.
Археологічна експедиція працює у рамках проекту «Малі міста – великі враження», у якій 3 липня перемогла Полонська об'єднана територіальна громада, каже Тетяна Ярославська. Міністерство культури України вже третій рік поспіль оголошує конкурс, який називається «Малі міста – великі враження». Цього року неочікувано для нас Міністерство культури збільшило вартість цього конкурсу і оголосило, що можуть брати участь проекти, які мають на меті дослідження об'єктів культурної спадщини. Ми подали свій проект знову на цей конкурс і вийшли в переможці. Як переможці Полонська ОТГ отримала грант 250 тисяч гривень з державної казни, каже Тетяна Ярославська. Також за умовою конкурсу 107 тисяч має виділити місцева ОТГ, додає Тетяна. Михайло Жила, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Середньовічний фестиваль-ярмарок «Форпост» у Кам'янці-Подільському стартував сьогодні та триватиме до неділі. Організатор Костянтин Пархоменко розповів, що у програмі середньовічний ярмарок, майстер-клас традиційних ремесел, лицарський турнір, карнавальна хода, концертна програма та квест-ігри. Усе відбудеться на території Старої фортеці. Відвідування фестивалю безкоштовне. На відкритті буде наша знімальна група та кореспондентка Анастасія Збродова, яка розповість більше про «Форпост» у вечірніх випусках новин. Сьогодні другий змагальний день в учасників п'ятиденного командного чемпіонату України з веслування на байдарках та каное в Полтаві, де понад 300 спортсменів із 24 областей змагаються на останніх національних змаганнях у цьому сезоні. Кількість учасників – 320 учасників, приймає участь і розігруються останні медалі чемпіонату України цього сезону. Дисципліни у нас йдуть 200-500 тисяч метрів, 4 по 200 естафета і 5 кілометрів в двійках. Змагаються спортсмени на спортивній базі «Олімпійські надії» поблизу Полтави. Хмельницьку область представляють 16 веслувальників з хмельницьких та Волочиської спортивних шкіл. Президент Федерації веслування Хмельницької області Віктор Флерчук повідомив, за 2 змагальні дні найвищі результати – 5 місця. Їх посіли волочиські байдарочники Микола Мельник та Костянтин Флорчук в човній двійці на олімпійській дистанції 1000 метрів. А також хмельничанка Марія Євдокимова в байдарці одиночці в заїзді на 1000 метрів та в парі з хмельничанином Ярославом Замлінським у байдарці двійці на 200-метрівці. Сьогодні, каже Віктор Флерчук, наші спортсмени високих результатів не показали. А в наступні дні на них чекають перегони на байдарках і каної на дистанціях 500 та 5000 метрів і естафета. Підсумки ми повідомимо у понеділок у ранішніх випусках новин. Матчі Кубка України з регбі-7 відбудуться завтра на стадіоні Хмельницького спортивного комплексу «Поділля», повідомляє президент обласної федерації регбі Андрій Лещенко. Ігри розпочнуться о 10-й годині та триватимуть впродовж дня. Наразі на участь подали заявки 8 команд, каже президент обласної федерації, та чекають заявок ще 4. Серед учасників – 2 хмельницькі команди – «Evolution 7» та «Поділля». Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!